Підтверджено 4 випадки захворювання на вірусний менінгіт, що спричинений інфекційним захворюванням у 2 навчальних закладах міста Дунаєві. На даний момент призупинено навчання для проведення заходів протиепідемічних. Діти знаходяться в задовільному стані. Стан до одужання їхній йде. Тому причин хвилюватися на даний момент лікарі-інфекціоністи говорять, що немає. Навчання призупинено з 8 жовтня по 11 жовтня в 4 закладах міста Дунаївці та позашкільних установах для того, щоб не створювати скупчення масових дітей. Заходи профілактики проводяться вже органами санепідемстанції та власними силами колективів навчальних закладів.